Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні відео буде у нас про пульт управління до медогонки. В принципі, це відео я знімаю для Бурякова Ігоря, бо він прислав мені для теста, щоб я спробував новий блок управління. Ось такий, зараз вам покажу його. Сезон 21. У нас є, зараз я переключусь. У нас радіальна медогонка, хто не знає, на 42 рамки. Дуже давно вже працює, медогонка суперова. Дуже довольні. У нас був з медогонкою ось такий блок ішов. Вже не пам'ятаю, як він називається в комплекті. Але Ігор Вадімович зробив блок, який називається Іванка. Ось такий блок, він простий в управлінні. Нема тут нічого такого. Є дві кнопки і регулятор швидкості. І все. Відео про цей блок я знімав. Дуже класний блок. Я дуже задоволений. Нема жодних проблем. Тут, хто хоче подивитись, є відео в підказках в правому верхньому куті. Тому подивіться. Дуже класний блок. Я задоволений. Відкачали не одну тонну меду, тому все добре. І ось отримали ми пару днів назад ось такий блок. Це сезон 21, вірніше пульт. Я так розумію, він точно такий же, як і цей Іванко, але тут додано таймер. Таймер, де можна відслідковувати, виставляти годин, час. Тут ми інтуїтивно виставляємо, тут коли світяться світодіоди, ми можемо вибрати, а тут ми самі вже бачимо, скільки часу. В принципі, вони одинакові, тільки тут доданий таймер. Що я хочу сказати? Ігор Вадімович, все класно, ми спробували. Мед у нас дуже-дуже густий. Це останні докачки, бо ви вже нам прислали трошки пізненько його. Але нічого, тестуємо так як є. Сьогодні у нас 13 серпня, тому ми вирішили підкачати останнього, так сказати, меду. Сонячне крізнотрав'я у нас. Ось такий мед. Покажу, кому цікаво. Доволі такий темний. Тобто, ну, тут темно в приміщенні, але нечистий сонячник. Так. Ну що, друзі, тут все просто. Як завжди, Ігор Вадімович робить класні, це я розказую тим, хто цікавиться, класні блоки. Нема тут нічого заумного. Є старт, є стоп, є оберти і все. Ми виставляємо час, і медогонка все робить сама за себе. В принципі, я підключив, тут є оці роз'єми від 220, папа-мама, ці, не знаю, як вони називаються, до ДП-108. Під'єднав і все, виставив тільки час. І все працює. Дивіться, друзі, нажимаємо кнопку, і медогонка пішла крутити. Оце можемо ми крутити, не крутити, немає навіщо, тому що медогонка загружена 42 рамками. Ось як бачите, вона потихеньку починає розкручувати. Рамка тут у нас 230. Ось можу вам показати, які рамки. Ось вони. Це вже остатки. О, ось рамка. Це остатки, ті, що ми не докачали, докачуємо. Є, що запечатані від бруска до бруска. Є, що трошки потрібно допечатати. Ну і ось нам потрібно ще докачати ось такі рамочки. 145 у нас ще з'явились в цьому році. Ось такі повномедні рамочки. В принципі, медогонка, як завжди, справляється. Вона і справлялася з цим блоком. Мені цей блок Іванко дуже сподобався. Взагалі, мене, просто я в захваті від нього. Тому що медогонка постійно, вона потихеньку набирає оберти, як тут, дивіться. Тобто медогонка з кожною секундою потихеньку набирає оберти, виходить
не так, що, знаєте, я включив ми думку, спочатку одні оберти, потім другі, а тут вона постійно набирає швидкість. І цим самим виштовхує мед потихеньку, не різко, не відразу, а потихеньку. І при цьому виходить, що рамочки не ламаються, сільники залишаються цілими і неушкодженими. Навіть густий мед, який ми сьогодні качаємо, він дуже густий, рамочку залишається чистими. В принципі, це так. Як завжди, Володимир Науменко з Калінінграда, розробник цих блоків, і Ігор Вадимович з Бобринця втілює в життя, тобто робить їх. В нашому випадку у нас один, що йшов з медогонкою, до речі, потрібно, напевно, повернути Ігорю Вадимовичу. А зараз у мене є Іванка, яким я дуже задоволений. Я до нього звик, тому дуже-дуже класний. Ну і ось новий сезон 21. Отримав я його без інструкції, просто інтуїтивно. Все зрозуміло, як що потрібно виставити. Тут можна, можливо, повторюсь, самому виставити начальну швидкість, тобто коли медогонка починає розкручуватись, вона можна задати цю швидкість. І постійно збільшується, і через якийсь проміжок часу вона виходить на максимальну швидкість обертів, яку ми можемо самі виставити, тобто оцим регулятором. І все. Я якось під себе так виставив, так сказати, на око, і все качає з першого підключення, нічого навіть не робив. Ігор Вадимович, дякую вам, в принципі, щоб довго не чекати, включусь через там декілька хвилин по закінченню. Ну і все, друзі. Закінчилась робота. У нас закінчився час. Зараз пролунає зумер про закінчення роботи. Динамічне гальмування у нас. От. Був звуковий сигнал. Все, 42 рамки відкачено, медогонка загальмувала, ну і трошки по інерції докручує, все-таки 42 рамки. Так, рамочки у нас, рамочки. Зараз вам виберу, ось, дивіться, друзі, рамочка, суха-сухісінька, брусовчок. Трішки блистить, але меду на ньому немає. Але, друзі, скажу вам, хоч вірте, хоч не вірте, скажу вам відверто, без всяких, що мед дійсно дуже густий. Ось світла рамочка. Блиск є, не без того, але вона без меду. Якщо так подивитися, без меду. Я думаю, що можна, в нашому випадку ми виставляли час, 15 хвилин у нас стоїть, я виставляв, по тій причині, що просто в нас, ми не встигаємо від обрізати 42 рамки, тому за 10 хвилин. Але я більш ніж впевнений, що медогонка з такими характеристиками справиться. Пластика. Ось пластикова, на пластиковій вощині. Рамочка з пластиковою вощиною. Що медогонка справиться з своєю задачею і за 10 хвилин, я думаю, що і за 7 хвилин. Проблем ніяких не буде. Що тут розповідати? Все добре. Медогонка працює, рамочки сухенькі, чорненькі, правда, але нічого. Вибракуємо. Якраз зараз все це зробимо. Все, друзі. Ось ще одну покажу. Дивіться. Це я вам покажу, як є. Ось просто так попала рамка.
була рамка, це стара ще рамка, ми вже від них відходимо, без роздільника Гофмана. Раніше ми клеїли вощину до верхнього бруска. Тепер, коли в нас з'явилася радіальна медогонка, ми вощину кріпимо до нижнього бруска, щоб бджоли його прибудовували. Але от навіть була рамка, як бачите, не чорна, але вощина не добудована до кінця, і отак вона відкачувала, то в принципі в радіальному режимі її було по всім, там сказати, параметрам, вона повинна була обірватися. Але, бачите, медогонка відкачала добре рамку, і вона залишилась непошкодженою, тобто її навіть не зім'яла. Хоча температура зараз 30 градусів, доволі жарко. Тому це, ну, ще раз підтвердження того, що медогонка качає дуже лояльно, качає лояльно до рамок, до свіжих рамок. Вона їх не рве, вона їх не обриває. По цій причині, що пульт управління, він набирає оберти не швидко, а постійно, потихеньку, і з кожною секундою додаються, так сказати, оберти, і мед потихеньку виходить, вивільняються комірки, і нема чому рватися. Тому якось так. Все, відео затяглося, не буду набридати вам. Скажу тільки одне. Ігор Вадимович, тест, блок пройшов, так сказати, в умовах наших, так як є, в бойових. Дуже задоволений, все сподобалось, дякую вам. В коментарях залишу телефон Ігоря Вадимовича Бурякова, де ви можете зателефонувати, або ось навіть це в мене пульт управління, інструкція до Іванко, то ось номер телефона, хто хоче. Ігор Буряков, 096-734-3231. Тому телефонуйте. Все, друзі. З вами був Іван Фабро. До нових зустрічей. Пока.